Нам віддали ось таку шифлеру, і ми бачимо по її зовнішньому вигляду, що вона потребує термінової пересадки. Ви можете переглянути коротеньке відео по підкасті, в якому я розповідаю, чому не можна саджати рослину до великого горщика на виріст. А для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Аня, і на нашому каналі ми з моїм чоловіком Владиславом розповідаємо про рослини та особливості догляду за ними. До речі, ми нарешті завели свій телеграм-канал. Там ми ділимось своїми інсайдами, новинами та порадами по догляду за рослинами. Посилання залишу в описі під відео. Ну що, подивимося, яке в неї коріння? Так, ми бачимо тут багато гнилого коріння. Схоже, що були переливи, потім недоливи. І це все у нас вилізло гнилим корінням. Горщик був завеликий, коріння тут зовсім небагато. Плюс вона тягнулася до водички. Бачите, довгі коріння, значить, були застої внизу і вона тягнулася до води. Взагалі шифлера доволі невибаглива рослина. І якщо ви шукаєте для себе рослину з гарним красивим листям, та не б якою не потрібно танцювати з бубнем, можете приглянутись до шифлери. Так, ось такий об'єм коріння у нас. Ось це ми обріжемо, бо тут вже коріння гниле нанизу. І підберемо горщик відповідний по розміру кореневища. Ось така у нас маса коріння залишилася, зовсім небагато. Це нам не потрібне. Далі підберемо горщик відповідного розміру. Я знайшла в себе ось такий. Можна було взяти ще трошки менший, але цей уже не критично. До речі, шифлера до нас прибула з Південної та Південно-Східної Азії, в яких вона у природних умовах може виростати від 15 до 20 метрів. А в домашніх умовах при хорошому догляді може виростати від 1,5 до 2 метрів висоту. Далі розповім трошки про ґрунт. Якщо будете брати покупний ґрунт, візьміть той, що для пальм. Він повинен бути слабокислим та родючим. Але я люблю готувати ґрунт власноруч. За основу беру універсальний ґрунт, в який додаю розрихлювачі, перліт, вермикуліт та цеоліт. Також додаю дерев'яне вугілля, яке слугує антисептиком. Про це розповідали у наших попередніх відео. Також, як бонусом, додаємо осмокот. Це чудове гранульоване добриво. Але осмокот не обов'язково. Якщо він у вас є, то додавайте. А як ні, то нічого страшного. А зараз замішаємо ґрунт. Основні умови для того, щоб був хороший поживний ґрунт – це рихлість та поживність. До речі, цікавий факт. Іноді шифлеру називають парасольковим деревом через зовнішній вигляд її листочків. Ґрунт змішаний, отже будемо саджати. Обов'язково на дно горщика кладемо дренаж. В нашому випадку це керамзит. Так як горщик у нас трошки більший, кладемо добрий шар, десь 2 см. Далі вкриваємо шаром ґрунту. Не бажано заглиблювати рослину, садимо на рівень попереднього ґрунту. Обережно вкладаємо корінчики та присипаємо шаром ґрунту. Простукуємо, щоб ґрунт пройшов через усі корінчики, щоб кожен корінчик знайшов своє місце. Якщо ви не знали, шифлера – дуже корисна рослина. Вона зволожує повітря, а також нейтралізує дію табакового диму та нікотину. Але при цьому сік шифлери доволі ядовитий, тому краще її ставити в місце, де не дістануть ваші діти або домашні тварини. Тепер нам треба, щоб рослина прижилася і продовжила розвиватися.
пересадка – це доволі травмуюча процедура для рослини, тому нам треба якось її допомогти. Можете використати препарат циркон, він допоможе адаптуватися коренням та загоїти пошкодження. Також можна використати корневин, він допоможе також адаптуватися рослинці та нарощувати сильні та здорові корінчики. Я вже приготувала розведений корневин і пролию свою шефлеру. Отож, пересадили. Тепер чекаємо нових листочків. А я вам розповім про особливості догляду за шефлерою. Температура, світло та полив – це три кита, на яких тримається здоров'я шефлери. Поговоримо про освітлення. Шефлера – світлолюбива рослина, проте прямі сонячні промені можуть її зашкодити. Це вплине на забарвлення листочків. Наприклад, рябенькі листочки відповідних сортів стануть блідозеленими. Далі температура. Шефлера не любить, коли в оселі надто гаряче, з вище 30 градусів, а також не любить, коли надто холодно, нижче 10 градусів. Оптимальна температура для шефлери – 16-22 градуси. Це одна з головних умов. Якщо дотримуватись температурного режиму, їй буде легше справитись, наприклад, з недоливами чи переливами. Далі полив. Шефлера не любить переливів так само, як і недоливів. Якщо цим нехтувати, вона може скинути листочки. Поливаємо помірно та регулярно, відстояною водою кімнатної температури. Зазвичай поливають два рази на тиждень, але краще перед поливом перевіряти пальчиком стан ґрунту. Для тих, хто не розуміє, про що йде мова, пояснюю. Заглиблюємо пальчик на 1 см в ґрунт, і якщо він вологий, поливати не потрібно. Краще дочекатися повного просихання ґрунту. Також шефлера дуже любить оприскування. Оприскуйте її один раз на день, і вона буде радувати своєю красою. А ще можна влаштувати її душ з теплою водичкою у себе в ванні. Підживлювати шефлеру потрібно з березня до жовтня, а 4 місяці потрібно дати їй відпочити. Підживлювати її можна будь-яким універсальним добривом для кімнатних рослин. Також можна використовувати добрива з підвищеним рівнем азоту. Саме він відповідає за нарощування зеленої маси. До речі, у нас є відео з підживками, які ви можете приготувати власноруч. Я залишу посилання під відео на ці відео. Також скажу, що підживлювати після пересадки не потрібно. Можна починати підживлювати після того, як з'являться перші листочки. Обрізка. Вона необхідна для формування пишного дерева, але при неправильній обрізці шефлера може скинути всі листочки. Але якщо раптом вже таке сталося, потрібно обрізати стовбур так, щоб залишився тільки пеньочок. Поливайте, і з часом він дасть нові пагони. А от правильна обрізка – це обрізання верхівки, і цю ж верхівку ми зможемо укорінити. У подальших відео ми підкажемо, як це зробити правильно. Ну і пересадка. Молоду рослину можна пересаджувати один раз на рік. Дорослу краще пересаджувати раз на 2-3 роки, а то і рідше. Пересадку потрібно здійснювати обов'язково навесні. Ну от, думаю, що відповіла на всі ваші запитання і відкрила тему догляду. А якщо залишили ще якісь запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім на кожне з них. Також можете просто привітатись в коментарях, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та підписуйтесь на телеграм-канал. До зустрічі у нових відео!